Перший раз у перший клас в умовах карантину йде маленька Саша. У дівчинки святковий настрій. Мама її одягла у вишиванку, а у рюкзак поклала шкільне приладдя та антисептик. Я дуже хочу навчатися в першому класі. Мама дівчинки Євгенія сподівається, що весь навчальний рік донька продовжуватиме ходити до школи і не доведеться переходити в онлайн-площину. Це свято залишається назавжди в серці кожної мами, кожного тата. І для першокласників це дійсно свято, оскільки ми не знали, будемо йти 1 вересня чи ні. І тому ми дуже щасливі, що зараз тут. Кожен тато, кожна мама задумалися над тим, що треба, певно, купити якийсь гаджет, чи то айпад, чи якийсь смартфон для дитини, щоб була можливість потім навчатися, якщо буде потреба навчатися дистанційно. 1 вересня Полтавська гімназія номер 21 проводить невелику лінійку лише для першокласників. Після святкування дітей заводять до школи вчителі. Батьків до навчального закладу не впускають. Для безпеки дітей ми відокремили учнів початкової школи від учнів старшої школи повністю. У нас окремий вхід, вихід, у нас окремі сходи і окремі коридори. Дотримання маскового режиму для працівників обов'язково, для учнів 5-11 класів обов'язково, це на вході в заклад і під час переміщення закладом. Учням 1-4 класів захисні маски можна не використовувати. На уроках маски теж можна не використовувати для учнів 5-11 класів. Учні 2-11 класів цього разу розпочали навчальний рік без урочистостей. Аби уникнути скупчення, до гімназії заходять у різний час. Як ніколи хотілося до школи піти після всіх цих проведених вдома карантинних днів, то, мабуть, радість від того, що ми пішли до школи, це була більша радість від усіх неприємностей, які там спіткали нас цими, що лінійка може трошки не в тому форматі. Ну, в принципі, нам нічого не затьмарило цей день. Дитина дуже хотіла побачити друзів. Він з великою радістю прийшов до школи. Президент України Володимир Зеленський сьогодні вперше за багато років не проводжав дитину до школи. На його думку, ніщо не замінить живого спілкування з вчителями та однолітками. Проте за потреби Україна готова повернутись до дистанційного навчання. Всіх дітей хочу дійсно від душі, від серця привітати з 1 вересня, велике свято. Краще, у будь-якому разі, я впевнений, краще знання сприймаються, коли ти бачиш вчителя, коли вчитель до тебе підходить. І, дійсно, замінити живу школу на школу онлайн неможливо. Хоча ми готові до такого формату, якщо буде велика хвиля COVID-19. Цього року до шкіл Полтави пішло близько 3400 першокласників. Аліна Боровик, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».